Залили фундамент, та всього за кілька тижнів на ньому вже стоїть модульний будинок. Двоповерховий дім від релокованого підприємства зібрано, облаштовують у Кам'янській територіальній громаді. 4 двоповерхові будинки зводять за передовими технологіями для того, аби створити затишок для сім'ї, що взяли на виховання дітей, які за певних життєвих обставин позбавлені можливості зростати у своїй родині. Будуються будинки для дітей, будинки сімейного типу. Ну, це вперше. В першу чергу будуть ті діти, які позбавлені з якихось причин, да, батьківства, які діти-сироти або діти, які постраждали від війни, від насильства. Я думаю, що це буде першочергово. Проєкт «Адреса дитинства» – ініціатива першої леді України Олени Зеленської. Головна його мета – подарувати прихисток дітям, у яких війна відібрала домівку, та створити затишний простір для малечі, що потребує родини. Першочергово готове житло передається окремим сім'ям, які візьмуть на виховання не менше п'яти дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. В службі у справах дітей наразі на обліку перебуває 19 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, 16 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Із них 5 дітей наразі перебувають у дитячому будинку сімейного типу. Разом з Кам'янською громадою та міжнародною гуманітарною організацією «Людина в біді. Словацька Республіка» за підтримки Закарпатської ОВА на об'єкті активно працюють підрядники. Появився чудовий проєкт Олени Зеленської – це адрес дитинства. І десь ми всі прийняли таке рішення, щоб взяти в цьому участь, спробувати, що з цього всього вийде. І за підтримки губернатора, за підтримки громадської організації, за підтримки всіх донорів. Один будиночок будує – це обласна військова адміністрація, один – людина у біді, інші донори теж. Зараз ходять, дивляться, що будуть брати в цьому участь. І я так думаю, що до весни ми побудуємо всі 4 будинки. Вони будуть розміщати в собі кожен по 10 до 10 дітей. І десь, буде десь 40 дітей. Модульні будиночки для проєкту зводить релоковане підприємство, що перенесло свої потужності з броварів на Закарпаття ще минулого року. Це вже не перша благодійна ініціатива, яку на теренах нашого краю реалізовує зібрано. Ті будинки, які для тимчасово переміщених осіб ми будували, у нас є різні концепції, як малі, невеличкі будиночки індивідуального виконання, одноповерхові, де є там кімната загальна, спальня і санвузол, а є і великі двоповерхові будинки, так звані смарт-квартирами можна назвати, да? Вони об'єднані в один концепт. Такий будинок ми, до прикладу, виконували на території Тячівської територіальної громади. Перевагою таких модульних будинків є не лише швидкий монтаж, а й екологічність та енергоефективність. Матеріал, з якого виготовлені стіни, зберігає тепло, що дозволить не витрачати зайвих коштів на опалення, розповідає директор підприємства по технічній частині. Це енергоефективні конструкції будинків. В основі дерев'яний каркас, утеплений мінеральними базальтовими лопатами, це сучасні екологічні матеріали. І головне, конструкція підібрана таким чином, щоб відповідати державним нормам з енергозбереження, таким чином економити в подальшому затрати на енергоносії, що на сьогоднішній день є актуальне в нашій державі. Друга особливість – те, що будинки виготовляються в заводських умовах. А це передусім контроль якості, забезпечення технології, це сухі процеси, швидкість і в подальшому це швидкість будівництва на об'єкті. Планування для проєкту розробляли архітектори підприємства. Основним критерієм було розробити простір, де буде можливість компактно розмістити велику родину. Це будинки для багатодітних родин. Архітектурне планування продумано таким чином, щоб зручно вся родина могла перебувати. Тут велике зало студії,
От, де буде кухня, де буде ігрова зона, де вся родина матиме змогу збиратися і проводити свій досуг. Також буде передбачена тут кімната для батьків, технічні приміщення, побутові приміщення, кладові, а на другому поверсі кімнати для проживання. Наразі всі зовнішні роботи щодо облаштування першого будинку завершені. Триває провід комунікацій, електропостачання, водопостачання та водовідведення. Далі – монтаж меблів та оздоблювальні роботи. Зараз на етапі виконання внутрішнього оздоблення. Тобто зовні в нас вже в основному покрівля виконана, фасади в основному виконані. От, частина дерев'яного фасаду, вона не потребує підлаштування під погодні умови, які вже, наприклад, інші процеси не дозволяють робити, а ми можемо робити сухі процеси, дерев'яне виконання. Все. І в даний момент внутрішнє оздоблення від. Проєкт планують завершити в наступному 2024 році. Вже зовсім скоро свій новий дім отримають родини, що цього найбільше потребують. Адже кожна українська дитина заслуговує на безпечний дім, наповнений любов'ю та родинним теплом.